Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Всечесніші, всечесні отці, дорогі діточки, дорогі брати і сестри у Христі, вже минуло 22 роки, як була відновлена греко-католицька громада, спільнота тут в Кам'янському. 63 роки від ліквідації нашої Мукачівської греко-католицької єпархії, і в тому числі і парафії нашої тут, де служив отець Легеза, який був засуджений невинно, як звичайно, на 25 років, який помер як мученик. І не глядячи на тих 22 років, не дочекалися того, щоб молитися в нашому старовинному храмі, навіть почергово. Коли 2 роки з половиною на покрова я був тут у вас і висвячував отця Василя в Єреї, сказав вам, що є ще так десь 30 церков, яких треба розпочати будівництво, 30 міст. За ті 2 роки з половиною то число поменшилося. Я сказав тоді, одна з них є ви, ваше місце. Тяжко вирішувати нову стройку. Хай хтось не думає, що владика має з того якесь задоволення, що треба нам строїти. Радість можемо мати тоді, коли освячуємо вже церкву, коли будівництво завершено. Хоча Господь дав мені вже ласку освятити 132 церков, чи 133 навіть, мабуть. І так, кожен початок є трудний. Але в даному випадку немає на даний момент іншої можливості. Чекати і живити в людських серцях фальшиву надію, що хтось змилосердиться над нами з людей, ті, які не допустили за тих 63 чи за тих 22 років до моління в нашої церкві, не можу. Не можу казати, люди, чекаємо, нас там пустять. На жаль, старше покоління відходить, які могли би пам'ятати. І молоді вже нічого не знають з того, що було, не знають історії, про яку їм ніхто не говорить. І тому, якщо хочемо дійсно, щоб виховувати наше майбутнє, тобто дітей і молодь, щоб вони з радістю прийшли до своєї церкви, вінчалися тут, хрестилися, ту в Кам'янському не утікали до наоколишніх сіл, до церков, лебо там гарніше, немає іншого шляху, ніж почати будівництво. І тому, надіючись на допомогу Господа, який помагав нам на тих всіх місцях, де побудувалося вже понад 165 церков нашої єпархії і будується іще понад 50, було освячено і цей камінь, щоб розпочати з Божою допомогою і ще одне будівництво ту, в цьому ж селі, яке називається Кам'янське. Надіюся не, що від того, що тут живуть люди з кам'яним серцем. Ні, правда, ви не согласні з тим, щоб ми то сказали. Ні. Я надіюся, що буде доста камінів, щоб закласти фундамент. І знайдеться доста кирпича, щоб витягнути мури. І що знайдеться і те, щоб покрити церкву. І прийде той день, коли будемо радісніше стояти і казати, дякуємо тобі, Господи, що був той день, коли ти дав нам відвагу
розпочати будівництво. Не можу гарантувати, хто буде освячувати ту церкву. Чи я, чи мій наступник. Це такої гарантії не маємо. Не можу сказати, що ми всі доживемося того, що буде се та церква освячувати. Але якщо то будівництво розпочнеться, надіємося, що воно завершиться. І завершиться той етап, коли ви ту молитеся в цьому приміщенні. Лебо якщо скажемо так просто, що не хочемо мати жодних клопотів, скажемо, а нам тут добре. А якщо скажемо, що ми хочемо перспективу для нашої церкви, хочемо розвиток, хочемо, щоб прибуло, хочемо, щоб радісно ми йшли із поздвигнутою головою до нашої церкви, тоді будемо працювати. І будемо старатися. І Господь нам поможе. Господь нам поможе. Так, як він поміг на тих 165, чи 7, чи 8 місцях, де вже церкви побудувалися. Не думаємо, що Господь лише ту не буде помагати. І тому, дорогі мої, потрібно, щоб ми дійсно з довір'ям на Господа, так як ми освятили камінь, розпочали будівництво, і так потім його можемо завершити і надіятися, що буде день, коли священник буде жити ту в селі, що буде день, коли буде ту фара і біля вже нової церкви. Дорогі мої, я це можу сказати лише з того досвіду, який маю за тим уж 10-й рік єпіскопського служіння в нашої єпархії. З довір'ям на Господа, на співпрацю священників, які тут є і яких тут немає, що будемо мати солідарність, порозуміння, що буде відвага йти і просити від всіх, і тут в цьому селі, так як то є на інших місцях, що йдеться і проситься і від тих братів, які не пустили нас до тієї нашої старої церкви, іти і просити, щоб вони помогли, тому що мають моральний обов'язок. Якщо вони присвоїли ту церкву лише собі, тоді мають моральний обов'язок помагати будувати нову церкву. Лише треба мати довір'я на Господа і відвагу іти. Це є дуже важливо. Так що, дорогі брати і сестри, тоді, коли довіряємо на Господа, можемо побачити дійсно і чуда. Так, як це було, коли проголошували Євангеліє святі апостолі, коли проголошував Євангеліє святі Павло з Варнавом, побачили віру, уздоровили. І того, хто не ходив, і сказали йому, вставай, в ім'я Господа Ісуса Христа. І ми є такі паралізовані, коли дивимося на ті наші людські обставини і кажу ту неможливість. Бо розуміємо всі, трудно нам, грошей не хватає, криза економічна, і що скажемо? Мало нас, але скажу вам, що вас не є так мало. Є набагато менші парафії, які построїли. Скажу вам, то вже говорив не раз, в Оловецькому районі, в Оловецькому деканаті є маленьке село, де є 12 сімей наших. І побудували таку шикарну церкву. Пару років до того готувалися. Не могли знайти місце. Дали їм такий схил великий, я коли то побачив, так пошкрабався, кажу, я не знаю, як тут церква побудується. А вони так, старші хлопці, кажуть, владико, не турбуйтеся, побачите, ми вас покличемо освятити камінь, уже тут буде фундамент. І так і було. Казали мені, знаєте, річка нам помогла. Ішли, навибирали каміння з того потоку.
і зробили фундамент, який спереді був так, а ззаду 4 метри, щоб церква рівно стояла. Біля того місця ту хату стару їм дали, до якої вони купували пару років кирпич. І тоді почали будівництво, коли мали повну кирпича, скільки було треба. Вони самі купили кирпич. На Юра посвятили атен камінь, перший, але вже фундамент, був фундамент. Влітку вже стояли мури і говорять мені, Владико, знаєте, було би нам треба допомогу на бляху, на кришу. То знайшли ми, скільки було треба на ту кришу. І посвячували на початку листопада церкву в Ніжних Воротах. І вони кажуть, Владико, пойте нам хрести освятити на ту. То все відбулося від того, від тієї весни, від того Юрія до осені. І наступний рік в травні, тобто за рік, уже служили в тій церкві. Служили, а я її потім на кінці року освятив, лебо хотіли, щоб була поштукатурена і зовні. Дорогі мої, 12 родин. Але знаєте що? Довір'я на Господа. І та їх церквушка не є дуже менша від цього тут. І вони там комфортно почуваються і прославляють Господа, лебо ту церкву вони вимолили і вибудували. Так що вас є тут 6 разів більше, чи може і більше іще, тих родин. Ну що, мали сте 70 пасок? Якщо не будемо будувати церкву, не буде і тих 70. Не буде. А якщо будемо будувати церкву, Господь Бог поможе і буде і більше людей. Так що, дорогі мої, треба мати довір'я. Це є одине і молитва. Молитися. Господь знає, як воно буде. Але буде добре. Так що, там, де є віра, там все є можливо. Тому, хто має віру, є все можливо. Віра є дар Божий. Ми не можемо сказати собі, я герой, я маю віру. Але можемо сказати, Господи, дай мені віру. Апостолі теж просили, Господи, укріпи нас, даруй нам віру. І нам треба просити. І Він нам поможе. І знаєте, з тим довір'ям на Нього побачимо чуда, яке зробить Господь і через людей, яких пошле. І через нас, немічних, і легше буде і виховувати у вірі, тому що скажете своїм дітям, так, ми на Господа довіряли. І Він зробив те, що ми зробити не могли і не думали, що би ми колись зробили. Так що, Богу дякувати, що є при найменшому вам, де молитися. Але є і місце, де мож буде будувати. І я переконаний, що ту знайдеться стільки відваги, що то будівництво буде спільним зусиллям всіх. Ті, що не хочуть, ну, хай Господь Бог простить і помилує. Але я надіюся, що в кінці-кінці всі переконаються, що це є одиний правильний шлях в даному моменті, який ми могли зробити. І прошу вас, щоб ви від цього дні всі, які тут є домашні і гості, молилися за укріплення нашої віри, за те, щоб ми прийняли ту Божу допомогу, яку Він має для нас приготувану. Знаєте, є такий медайлон Богородиці, який називається чудотворна медайла. Може, багато з вас його має. Ти з одного боку є Богородиця з вискреними руками, з яких йдуть ті проміння. А з другого боку є буква М з хрестиком, серце Ісуса Марії, 12 зірок.
в одному тому об'явленні вона звідає Діві Марії, що означають мала на руках якби перстені і деякі світіли, йшли ті проміння, деякі не світіли. Що це означає? Каже, це є ласки, які були приготуване для християн, яке вони не просили. Яке могли отримати і яке не просили. Так що я вас прошу, щоб ми просили, щоб ті ласки, яке Господь Бог нам приготував, ми випрошували. Щоб не сталося, що ми їх не отримаємо лише тому, що були байдужими, і навіть ми їх не хотіли. Так що з довір'ям вперед. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!